куховарить упродовж 10 років для військових на передовій. Невтомні бджілки з Максимівки щодня з понеділка до п'ятниці готують домашню їжу для захисників та захисницю різні бригади. На волонтерській кухні життя починає вирувати з 10 ранку до 4 вечора. Жінки дбають, щоб їжа була смачною та, головне, різноманітною. Ми все готуємо, і тушонки, і паштети, і консервуємо, і маринуємо, і квасимо, і налисники, і гречаники, і зрази, і вареники різні, вушка робили. Все, що тільки нам Михайло Іванович скаже, що нам треба, то ми все готуємо. Діяльність волонтерів почалася ще у 2014 році. На театральному майдані вони частували людей канапками та чаєм, а згодом створили таку волонтерську кухню, де об'єднали кількох людей, які прагнули допомагати фронту. Однією з таких волонтерок є мама, яка втратила на передовій свого сина. Воював з перших днів війни. Пішов в лютому 22-го року добровільно на воєнкомат. З квітня 22-го року на передовій. Визволяв Харківщину, потім охороняв Харківщину і загинув на Харківщині. Вдома у героя залишилася дружина і дві доньки – Вероніка, якій 16 років, і Аделіна, якій ще не виповнився рік. У пам'яті рідних та знайомих Олександр назавжди залишиться позитивною, щирою людиною, яка прагнула захистити найближчих для себе людей. Ходив з моєю дочкою разом в школу, він дуже гарно вчився, він відмінно, і воював відмінно, пішов захищати нас. Ми сумуємо за ним, скучаємо, нам його потрібно постійно, він різний на наших очах. Вічна йому світла пам'ять. Волонтерка Надія Дуда теж щоденно хвилюється, адже 5 людей з її родини стоять зараз на захисті батьківщини. Жінка розповідає, один із племінників вже майже рік вважається зниклим безвісти. Подякувати за щоденну невтомну працю волонтерок приїхав старший офіцер відділення комунікації 105-ї окремої бригади територіальної оборони Юрій Кульпа. Покликання ваше не тільки допомагати, а ще й наближати перемогу, тому що ваші сини також сьогодні на фронті, на жаль, деяких синів вже немає з нами і з вами в ваших родинах і в наших з побратимами в сім'ях, тому що так ми називали їх. Юрій Кульпа під час зустрічі згадав і Олександра Гнатишина, який віддав своє життя за щасливе майбутнє рідних та незалежність України. Та від імені 105-ї окремої бригади територіальної оборони вручив подяку його матері. Хочемо залишити таку подяку зі словами: маю честь нагородити Ганну Гнатишин за патріотизм, ваговий внесок та підтримку Збройних сил України, зокрема 105-ї окремої бригади територіальної оборони, і надану допомогу. Ми сильна та єдина нація. Слава Україні! Героям слава! Будь ласка, візьміть.